Доброго вечора. У прямому ефірі випуск новин «Факти» у студії я, Катерина Булучова. Працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій виявили порушення правил пожежної безпеки у найбільшому в Україні державному дитячому центрі «Молода гвардія». Про це заявив заступник начальника обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Михайло Вовк. Рятувальники готують звернення до суду, аби закрити табір. Детальніше у сюжеті. На цих кадрах ви бачите найбільший в Україні державний дитячий центр «Молода гвардія». Саме тут Держслужба з надзвичайних ситуацій виявила порушення правил пожежної безпеки. Цей об'єкт був в нашому структурному підрозділі перевірений. Сотрудники данного нашего подразделения усмотрели там нарушения, которые могут быть внести в себе угрозу жизни и здоровью людей. Отсутствие сигнализации – это только один из пунктов. Там отсутствие сигнализации, отсутствие оповещения о пожаре. Это то, что как бы указано в акте. Там есть проблемы там, к молниезащите, там есть проблемы там, с своевременной перезарядкой там, огнетушителя. То есть это все указано в акте, там достаточно большого. Ми розберемося з даною ситуацією. Я хотів би заспокоїти суспільство в цілому, батьків і дітей, які їдуть до Молодої гвардії. Дійсно, є проблеми, які зв'язані із системою оповіщення, але є алгоритми упередження пожежі і попередження дітей, які без сигналізації, які працюють, це інструктування самих безпосередньо, як дітей, їх навчання, педагогів, які з ними працюють, і решта служб, які повинні не допустити даної ситуації. Стан пожежної безпеки задовільний, відповідає вимогам нормативних актів. Недоліки, які є, вони не впливають на подальшу експлуатацію і діяльність табору. Основні недоліки, які стосуються виникнення пожежі, ускладнення евакуації, ускладнення гасіння пожеж відсутні. Працівники дитячого центру продемонстрували наявні засоби протипожежної безпеки. Персонал, який тут діє, він повинен, згідно свого розрахунку, повинен використовувати цей будь ласка, кран задвижка у нас, в повному комплекті у нас рукав пожежний і ствол. У нас на корпус 38 вогнегасників, 13 пожежних кранів. А як часто ви їх перевіряєте, чи справні? Раз у півроку обов'язково справність їх, поступання води. Прийшло заявлення директора дитячого лагеря «Молода гвардія» о том, що не согласен з рядом моментів, які відображені в акті. На даний момент ця інформація перевіряється, буде проведена перевірка, і до окончання перевірки ніякі матеріали нікуди не відправляються. На сьогоднішній день матеріали в суд не відправлені. Він працює, тому що ніхто його не закриває. Рішення закриття приймає тільки суд. А розглядає суд може і тиждень, може і місяць, може і два місяці. Поки суд не прийме рішення, лагерь буде працювати. На сьогоднішній день у таборі відпочивають 1150 дітей. До кінця сезону центр планує прийняти 4600, а за рік – 11500 дітей. Валентин Блях, Андрій Козюра, «Факти». Суд розглянув апеляцію у справі ДТП, яка сталася на Тираспольському шосе. Суд першої інстанції відправив жінку, яка на смерть збила дівчинку та її родичку на пішохідному переході до слідчого ізолятору. Сторона захисту підозрюваної наполягала на обранні більш м'якого запобіжного заходу. Засідання мало відбутися 11 червня, однак його перенесли через те, що підозрювану не доставили до суду. Це Лідія Войтова, підозрювана у скоєнні ДТП. Підозрювана свою вину визнає, щиро кається. Ніяким чином вона не має можливості, не те що бажання, можливості ухилятися від органів досудового слідства та переховуватися. Має дуже слабкий стан здоров'я. Ухвала слідчого судді підлягає скасуванню та прошу постановити нову ухвалу, якою у задоволенні клопотання слідчого відмовити та застосувати до підозрюваної запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Ми бачимо, що захисники підозрюваної Войтової надають суду численні довідки щодо хворобливого стану потерпілої, однак, Однак ніхто на сьогоднішній день не задумався, а як же вказана особа в такому стані могла сісти за кермо. Я свою провину визнаю повністю. Я не знаю, як це сталося. Засліпило сонце. Я 50 років за кермом.
Суд скасував попередню ухвалу через помилку у датах та призначив нову. Про утримання підозрюваної під вартою від 13 червня до 1 серпня без права внесення застави. Злочин скоєний тяжкий, тобто передбачений статтею, частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу, що повлекло за собою смерть двох потерпілих. Тому, на думку прокуратури, підозрювана Войтова повинна триматися під вартою, оскільки дійсно на сьогоднішній день мають підстави те, що остання буде спотворювати обставини дорожньо-транспортної пригоди, перебуваючи на свободі. Яким чином? Тобто оказувати давлення на свідків. Наразі триває досудове розслідування. Нагадаємо, 2 червня Лідія Войтова на смерть збила на Тираспільському шосе двох пішоходів 20-річну дівчину із 2-річною племінницею. Тоді місцеві мешканці перекривали дорогу на 6 годин, після чого їм пообіцяли встановити світлофор. Вчора вночі горіла 10-поверхівка по вулиці Старицького. Зайнялися речі домашнього вжитку на сходовій клітині 9-го поверху. Через це сталося сильне задимлення на верхніх поверхах будинку. Внаслідок пожежі отримав отруєння продуктами горіння 40-річний чоловік, який намагався самостійно загасити пожежу до прибуття пожежно-рятувального підрозділу. Працівники швидкої медичної допомоги надали постраждалому першу медичну допомогу. Від госпіталізації він відмовився. Імовірною причиною пожежі вважає необережне поводження з вогнем неустановленою особою. Начався пожар в моєму під'їзді, в моєму домі. Люди, звісно, спугались, вибіжили. Ложився спати, розбудили. Выбежали, конечно, весь подъезд, человек 50 выбежал, но вроде как обождали, все приехали, потушили, вроде все нормально на этаже. Спасибо. 23 годині 48 хвилин по адресу вулиця Старицького, 23-2, сталася резонансна пожежа. Пожежа з пожежно-тактичного відношення являлася складною, тому що осередок пожежі знаходився на 9-му поверсі. Біля 60 чоловік квартир, які знаходяться 8, 9, 10 поверх, були виведені на свіже повітря нашими працівниками і врятовано дві жінки. Заважало гасінню пожежі висока температура. Складність гасіння пожежі полягала в тому, що ні одне вікно у сходовій клітці, яка була осередком пожежі, не змогло відкриватися методом самовідкривання. Прийшлося відкривати шанцевим інструментом, обесточувати від електропостачання ліфти і подавати магістральну лінію. В загальному було задіяно 8 підрозділів по підвищеному рангу і 45 чоловік особового складу. Було створено 3 бойових дільниці. Перша бойова дільниця по гасінню і ліквідації всередку пожежі. Ліквідація була досягнута в межах півгодини часу. І в першій годині часу повна її ліквідація. Тобто за годину і 12 хвилин ми досягли повної ліквідації, повної евакуації людей. Із людей ніхто не був втрачений. Ось так виглядає місце пожежі наступного дня. На площадці стояла куча хламу, якісь там крісла, матраси. І от ви бачите результат. Там стояло какое-то мягкое кресло, какой-то матрас, куча картонных коробок. Или по неосторожности, или кто-то специально поджег, потому что было много мусора на площадке. Я в попыхах встала, непонятно что. Давай к двери, а там дым уже валит. Понимаете, и я закрыла двери в комнату, потому что поступал дым через двойную дверь. Сразу пекло горло, пекли глаза. То есть я понимала, что у меня была очень страшная паника. Я закрылась в комнате крайней и дышала только через окно и кричала «помогите». Никто не мог нас достать, выйти мы не могли. Решетки у нас были закрыты, естественно, решетки здесь на каждом этаже есть, но пожарные не могли проникнуть. Я видела, стояла у окна, как пожарная машина не могла проехать, потому что заставлены машины.
Вісім сімей гуртожитку на території колишнього цегельного заводу по вулиці Цегельний 5/1 три тижні залишаються без світла. Сьогодні цю ситуацію прокоментувала Євгенія Абрамова, член постійної комісії забезпечення реалізації житлових прав мешканців гуртожитків міської ради. За її словами, вирішити ситуацію міськрада самостійно не в змозі, адже колишній цегельний завод разом з територією гуртожитком передано у приватну власність ще у 90-ті роки. Електроенергія подається мешканцям від підстанції, яка знаходиться на приватній території. Юридически город не может принять это строение в коммунальную собственность, потому что оно находится на территории, которая является частной. То есть эти все вопросы нужно было решать до того, как приватизировалась эта территория. Сегодня у людей есть проблема, ведь отключение от электричества, от коммуникации – это же действие нынешних собственников, которые вынуждают людей просто покинуть это здание. И тут без вмешательства правоохранительных органов, фонда госимущества, который должен поднять условия корпоратизации этого предприятия и посмотреть, что было в этих договорах. Мы же их, как городская власть, и не видели никогда. Нагадаємо, мешканці гуртожитку на території колишнього цегельного заводу стверджують, що електроенергію її вимкнули 23 травня без пояснення причин. Ми тут проживаємо теж вже 10 років в цьому общежитті. Комнату нам дали, так як ми приїхали сюди, муж пішов робити на завод, від заводу дали комнату. Ну, на те время теж ми якби так плохо, нічого такого ми не розчитували. Документів нам не дали, ні ордера вселення, нічого. Робили ми на заводі і жили в цій комнаті. Завод ліквідувався, ну, ми залишилися так жити далі тут в общежитті. Всі комунальні ми платили вовремя, як і всі, так і ми. І от 23 мая я приходжу з роботи, нам відключили світ. Територія колишнього цегельного заводу разом з будівлями тепер належить компанії ТОВ «Буддеталь». Знайти контакти власника поки що не вдається. Юрист, який представляє інтереси приватного підприємця, відмовився коментувати будь-що на камеру і попросив надіслати офіційний запит. Керівництво Нижньодністровського національного парку прокоментувало ситуацію із викинутими в заповідній зоні залишками від будівництва мосту на трасі Одеса-Рені в районі села Паланка. Виконуючий обов'язки директора парку повідомив, що ця територія не підконтрольна їм, проте і з тим, що цей випадок є порушенням екологічних норм, згодний. Это не территория Нижнестровского национального природного парка и не территория заповедного урочища Днестровские плавни, границы которой заканчиваются на 51-м километре автодороги Одесса-Рени. Из того, что это не территория объекта ПЗФ, это не значит, что таким образом варварским можно складировать мусор на территории, уникальной территории дельты Днестра, которая отличается очень большим біорозноображенням і являється очень цінним участком Одеської області. Нагадаємо, у заповідній зоні Нижньодністровського національного парку біля села Паланка робітники дорожньої служби залишили будівельне сміття після зведення мосту. На думку заступника директора Національного природного парку Тузловські лимани Ірини Вихристюк, воно серйозно загрожує місцевій екології. Наша знімальна група відправилася на територію Дністровських плавнів, аби на власні очі побачити ситуацію. Це заповідне урочище Дністровські плавні. На цих кадрах ви бачите щебень та пісок, які використовуватимуть для будівництва нової дороги, а також уламки залізобетону, що залишилися від будівництва мосту біля села Паланка. Після закінчення ремонту мосту ми зобов'язані були розібрати ту об'їзну дорогу, яка була збудована на період ремонту мосту. Ця об'їзна дорога складається з трьох важливих елементів. Це земляний ґрунт, це ЩПС і це асфальтобетон. Цей матеріал ми будемо використовувати при ремонті, як я сказав, ділянки дороги Одеса-Рені від Маланки до Монаш. Розпочинається цей ремонт наприкінці червня, так що я думаю, що це буде впродовж максимум місяця, там все буде в первозданному, як то кажуть, стані. За моєю скаргою, мені вже відомо, екологічна інспекція Одеської області провела перевірку. Вона виїжджала на місце на 51-й кілометр автодороги Одеса-Рені і провела перевірку. Факт порушення екологічного законодавства з боку підрядників, він підтвердився. Вони зафіксували своїм актом, що дійсно будівельне сміття складується у заповідній зоні Нижньодністровського національного природного парку.
Наразі ми чекаємо на коментар Державної екологічної інспекції у Одеській області. Його нам пообіцяли дати вже наступної п'ятниці. Більше інформації у наступних випусках. Болгарський фахівець Ангел Червенков став новим головним тренером «Чорноморця». Сьогодні клуб підписав з тренером контракт, розрахований на 3 роки. Про це повідомив керівник прес-служби «Чорноморця» Сергій Мартинов. Ангел Червенков народився 10 червня 1964 року у Болгарії. Грав у складі болгарських команд «Локомотив», «Монтана» та інших. Чемпіон Болгарії у 1987-1991 роках. Володар Кубку Болгарії у 1985-87 роках. Був головним тренером декількох команд, серед яких футбольний клуб «Каунас» Литва, «Heart of Midlothian» 2, «Единбург» Шотландія, футбольний клуб «Севастополь» та київський «Арсенал». Офіційно його представлять після 18 червня. Костянтин Фролов, який очолював команду моряків з грудня 2017 року, покинув свій пост. До нашого міста повернувся одеський борець Владлен Козлюк, який на чемпіонаті Європи з греко-римської боротьби здобув 2-е місце. На змаганнях серед спортсменів старше 23 років, що проходили у Стамбулі, він виступав у ваговій категорії до 97 кілограмів. Наші кореспонденти завтра зустрінуться з Владленом і про його шлях до успіху та враження від чемпіонату завтра розкажуть вам. Також 2-е місце на чемпіонаті Європи виборов інший спортсмен з України Ярослав Філчаков до 82 кілограмів. У загальному заліку збірна України посіла 5-е місце. Попереду росіяни, турки, грузини та угорці. На четвер, 14 червня, синоптики обіцяють ясну та спекотну погоду. Температура повітря по Одесі та області становитиме вночі плюс 19-21, вдень до 30 градусів тепла. Вітер північний 2-5 метрів на секунду. Температура морської води плюс 22 градуси. Такими були найцікавіші факти життя Одещини, побачені нашими кореспондентами. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, дивіться нас на Ютубі. Я з вами прощаюсь до наступного випуску. На все добре!